Брецька фортеця, так називали кіборги, Донецький аеропорт, Антон Окорков з позивним «Б'єз» там вистояв смертельні бої. Нині на сході країни перебуває майже 1000 добровольців з правого сектору, які захищають нас від сепаратистів. А тут, на мирній території, на хлопців йде постійний натиск та полювання. За ґратами сидить 360 патріотів. Наша держава робить напрямок на пряме знищення патріотів. Сутичка на Драгобраті між бійцями правого сектору та персоналом одного із закладів гірськолижного курорту – історія відома. Проте до сьогодні у звичайному побутовому конфлікті не знайшли винних. Наші хлопці були нещадно відлуплені. У Антона Беса поранення наскрізне шиї, у Петра Педро поранення ноги. До речі, пішла інфекція зараз і його тримають в СІЗО. Тобто ми маємо кульові, ми маємо травматичні поранення і маємо наших хлопців в СІЗО. Суд вирішив затримати добровольців. Днями відбулося перше засідання над підозрюваними в інциденті. На ньому був присутній командир 7-го батальйону ДУК «Правий сектор Хмельниччини». Немає абсолютно ніяких законних причин їх утримувати там. Жодного потерпілого з іншої сторони адвокат добровольців не побачив. Лише заява про нанесення тілесних ушкоджень, яка додалася до справи. Натомість відомості про побиття добровольців у єдиному реєстрі досудових розслідувань не були внесені. В тому письмовому зверненні знайдено одна гематома на руці, здається, повара. Тобто маємо таку картину. Це вже навіть не смішно. Цікаво, що хлопців на засідання так і не доставили СІЗО. Мовляв, немає документа на їх транспортування до суду. Слухання справи перенесли на 22 січня. Це вже відкриті йдуть правопорушення. Адвокатами вже написані скарги численні на відкриття справ проти окремих посадовців, які в тому приймають участь. Коли адвокатів і медиків не допускають до людини, це є пряме порушення їхніх прав. Пряме. І на це ніхто не реагує. Я не знаю навіть, як в такому випадку діяти. Якщо немає закону, який закон може бути для нас? За останніми новинами від адвоката Романа Бухтаярова, численні скарги суд задовольнив. Вже на наступному засіданні у хлопців є усі шанси на звільнення з-під варти.